Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу без суттєвих змін. Захисники краю отримують рубежі. Російські окупаційні війська півсотні разів гатили вздовж усієї лінії зіткнення. Обстріляли і цивільну інфраструктуру у районах населених пунктів Мала-Токмачка, Приморське, Гуляйполе, Кам'янське. До поліції надійшло 27 повідомлень про руйнування. За інформацією української розвідки, підрозділи ФСБ Росії здійснюють пошук дезертирів зі складу окупаційних військ на території тимчасово окупованої Запорізької області. У військах окупантів кількість таких осіб, що покинули свої підрозділи через загрозу артилерійських ударів Збройних сил України по об'єктах російських окупаційних військ, збільшується у геометричній прогресії і наразі складає близько 60 осіб. Вказані особи переховуються у підвалах, покинутих та зруйнованих будівлях, шукаючи будь-якого способу покинути територію України, не знаючи, що єдиним для них способом повернутися додому – це здатись у полон Збройним силам України. Життя у прифронтовому місті – це випробування, яке витримає не кожен. Але українці – сильна нація. Степногірськ, що у Васильівському районі, постійно під обстрілами російської армії. Та попри це люди намагаються там жити. Степногірськ. Зовні спокійне та мирне життя. Працює магазин, прогулюються люди, сидять на зупинці. Є одне «але». Транспорт тут давно не ходить, будинки зруйновані, є вирви прямо посеред доріг. Ворожий снаряд може прилетіти куди завгодно – у приватний сектор або багатоповерхівку. Останнє час у нас прильоти участились, причому дуже участились, це ми помітили. Взагалі по нашій громаді, да? Не тільки по Степногорську, а й по Приморському останнє час. От приїжджають, прилітають в частний сектор, на третій мікрорайоні многоэтажки, прямо по жилим домам, іменно гражданським жилим домам. Війна прийшла у будинок пенсіонерки Алли Петрівни. Раніше бабуся відкривала хвіртку, коли гостювали рідні або приходили сусіди. Тепер, аби показати, скільки лиха їй принесла клята війна. Да, оце сюди, і оце все тут унічтожило. Тут наші огурчики були. Ось помідори, що робиться, ви бачите? А ось маліна була, маліни немає. Бабуся у відчаї. Господарство, за яким доглядала весь рік, в один момент просто вигоріло. Уже нерви до того і розбиті, що я не знаю, як його доживати, аби вже здохнути, щоб і не сусісував так. Постраждав і сусідній двір. Тут повністю знищило хлів, літній душ. У будинку вибило всі вікна та вирвало двері. Собачку вбили, тварі. І кошку вбили, і в їжі теж поранили собачку. Страждають у Степногірську і жителі багатоповерхівок. Під час останнього обстрілу у цьому дворі загинув чоловік. Жінку з пораненнями шпиталізували. Вийшов подивитися на цю машину білу, ну отак, і його накрило, цей снаряд, що осколком. Один із ворожих снарядів упав прямо перед цим будинком. Осколками понівечило всі 5 поверхів. Люди у паніці ховалися в під'їзді. Вціліли дивом. Пройти майже було нереально, тому що слой стекла був, мабуть, більше 5 сантиметрів на кожній ступеньці. Вихожу сюди, тут дверь заклинила, металічна дверь. От, погнута возле кладовки, і точно така була погнута входна в під'їзд. Російська армія навмання обстрілює мирне населення вночі, коли всі у своїх квартирах. Вискочили всі мужики на вулицю, от одразу погибшого мужика, мужчину знайшов в цьому, кровавлена жінка, перев'язали. Ну, коротше, всі толпою тут бігали, допомагали, все робили, як положено. Зі Степногірська до Васильівки, де концентруються російські війська великими силами, менше 20 кілометрів. Під час останнього обстрілу ворог запустив у цей район 4 ракети. Це було на Івана Купала. Це нам подарочок був. Снаряд упав от сюди, в цю будку, вовнутрі. Взорвався і вийшло, вторий, третій етажі повністю отак от знесло. Попри усі жахіття, люди тут залишаються. Дуже багато людей питало, чи можна приїхати. Ну, на жаль, ми їм відповідаємо, що поки що не стоїть. Ну, тим паче вони приїжджають, хоч перевірити свої домівки. І
і кажуть, що краще, ніж вдома, ніде немає, незважаючи на те, що тут опасно. Ну, зараз і виїжджають після цих обстрілів. У Степногірську люди чекають перемоги та вже готові її святкувати. Андрій Пазинич, Олег Мовчанюк, Васильівський район, ТВ5. Провести час з родиною завжди добре, а у складний час такі моменти ми починаємо цінувати ще більше. Діти найгостріше реагують на стрес, який несе із собою війна. Тож сімейний відпочинок із батьками вкрай необхідний. Заради підтримки родин благодійні фонди «Янголи спасіння» та «Мрія» організували свято у Дубовому гаю. Поліна Гавловська розповість більше. Родина – наше джерело сили, спокою та кращий антистрес. І в умовах війни слід цінувати своїх рідних ще більше. Заради того, аби навіть у такий складний час ми не забували про найважливіші цінності, благодійні фонди «Янголи спасіння» та «Мрія» організували велике сімейне свято у Дубовому гаї. І коли є ось такий невеличкий ковток повітря, коли можна прийти усією родиною, побути трошки разом, відволіктися від проблем, провести гарний час, позмагатися, зробити щось разом, пройти арт-терапію, да, якісь майстер-класи, це дуже класно. Насичена програма заходу розпочалась з виступу маленьких талановитих гімнастів. Запрошені як родини вимушених переселенців, так і містяни. Нам зараз не вистачає таких подій. Ми всі знаходимося у стресі. Так, ми отримуємо багато хейту, що це не на часі, але ми повинні це робити, тому що посмішки дітей, які ми бачимо на локації, це, мабуть, найцінніше, що може бути. З тим, що це зараз дійсно на часі, погоджуються і гості свята. Пані Ліна однією з перших вийшла на сцену заради конкурсу «Серед матусь». Звісно, заручилась підтримкою діточок та чоловіка. Звичайно, навіть знімала, як я танцювала. Це буде в наш альбом «Зміна архів». Перемогу у конкурсі, призи та атмосфера свята допомогли хоч трошки відволіктись від жаху, який вона пережила у рідних пологах. Ми попали під обстріли. Десь метрів 300-400 від нас попав снаряд. Але, слава Богу, ми доїхали до Запоріжжя, це благополучно. Я б зараз вже побігла б додому, якщо була б вільна наша територія. Свято, хоч і сімейне, та головний акцент організатори зробили все ж на малечі. Навіть показ мод організували. В такий непростий час саме діти страждають найбільше, вони найбільше психологічно незахищені. І нам хочеться, щоб не дивлячись ні на що, ні на які проблеми, страхіття війни, у наших дітей сьогодні в Україні було хоч трошки справжнього дитинства. Діти змогли відчути себе справжніми маленькими чаклунами. Разом з Гаррі Поттером та Герміоною відправились у казкове місце мрії кожного – школу магії Хогвартс. Вчили заклинання, варили зілля та чаклували. В наших силах поселити в них надію на щасливе майбутнє, а також трошки в батьків цих дітей також вселити надію на те, що щасливе майбутнє вже досить близько. Після магічного івенту розійшлися по майстер-класах. Тут і яскраве віяло власними руками, і патріотична рамка. Головне – малеча при ділі та не нудьгує. Не обійшлося і без спортивних активностей. Можливо, вже не так гостро відчуваємо ми на собі наслідки того, що відбувається в нашій країні, але все ж таки діти, перебуваючи вдома або просто на вулиці, не зайняті, тому наша справа сьогодні була показати дітям, що займатися все ж таки потрібно. Ще один сімейний конкурс згуртував родини та перевірив командний дух. Встигли навіть поспівати. Чогось наша слава Україна зажурилася. Перемогла родина Карасиків, отримавши не тільки подарунки, а й найголовніше – позитивні емоції. Відпочити насправді – це дуже гарно. Ми щиро вдячні усім організаторам за таку можливість відпочити, відволіктися хоч трошечки. Це насправді дуже, дуже корисно для дітей, і для нас, дорослих, навіть також. Наша сім'я – то наша сила та головна цінність. Поліна Гавловська, Артем Герасимов, ТВ5. Віримо в українських воїнів, віримо в перемогу. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Наступний випуск дивіться о 13-й годині. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!